Вітаю вас, це програма «Зблизька», і сьогодні в мене в гостях Олександр Савчук, керівник громадської приймальні Всеукраїнського об'єднання «Свобода», ліквідатор на Чорнобильській АЕС. Пане Олександре, от зразу мені хочеться по свіжих слідах вас запитати. Нещодавно відбувся з'їзд Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Не просто з'їзд, а ви якийсь був 20-річний підсумок підводили цієї політичної структури. Ваше враження? Ну, спочатку хочу сказати, що цей з'їзд відбувався під гаслом «20 років вірності, 20 років боротьби». Це гасло говорить саме за себе, що 20 років ми, «Свобода» вірно відстоює і цілеспрямовано відстоює інтереси українців, інтереси і цінності українські. І 20 років ми боремося за те, щоб кожен громадянин України, щоб кожен українець в нашій Богом даній державі Україна жив достойно. А от я знаю, що ви чорнобильець з великим досвідом, ви були в горнилі тих подій, ви інвалід. От що спонукало вас приєднатися до такого, ну, будемо говорити, у суспільстві неоднозначного поцінування цієї такої політичної структури, якою є «Свобода»? Ну, ви знаєте, я себе відношу до людей активних. І от активність в житті, вона робить певні зрушення, певні якісь позитивні вимоги. І на сьогоднішній день я був депутатом, скажімо так, першого скликання демократичного, це 1990-95 роки. Тоді приймалися нашою місцевою владою, оскільки це я був депутатом міської ради, Рівненської міської ради, приймалися на той час неоднозначні рішення зі сторони, можливо, суспільства, яке склалося посткомуністичне. І на сьогоднішній день ми тоді вірили в щось таке велике, що можна буде змінити життя кожного з нас і України на краще. Але, на жаль, життя проходить, до влади приходять, ну, люди бачать самі, хто приходить до влади. І вони, якщо не тягнуть нас в те комуністичне ярмо, то тягнуть в інше ярмо, тягнуть в московське ярмо, тягнуть своє ярмо, олігархів своє ярмо. І вже забули і про просту людину, і про українця, і про наші цінності, про наші інтереси, і гроші закрили все. Це ви маєте на увазі вже на конкретному прикладі про ті події, які відбулися нещодавно біля Верховної Ради. Я маю на увазі, коли і афганці, і чорнобильці, ну, захищали про суті свої, ну, чого тут гріха таїти, кровні інтереси, і десь на якомусь етапі все-таки їм вдалося, ну, відстояти, хоч на певному етапі, я думаю, все-таки і Верховна Рада, і уряд прислухається до тих подій, які відбулися буквально недавно. А ви знаєте, я ще завершу свою тоді думку. І ось коли переді мною стало питання, кого на сьогоднішній день можна виділити із рухів, з партій. Різноманіття політичних партій. До речі, це питання ставив собі завжди. Я однозначно відповів, що це тільки «Свобода». Через те, що ця партія йде послідовно 20 років, не змінюючи своїм інтересам, і стоїть на захисті українців. Це я українець, і воно для мене близько. Про те, що ви говорите про чорнобильців і афганців, так, ви знаєте, це теж той же самий приклад, чому потрібно вибирати таку партію, як «Свобода». Ви візьміть, мало хто їхав і в Чорнобиль, і в Афганістан по своїй ініціативі. А дуже багатьох призивали через армію. І вони виконували свій громадянський обов'язок, звичайно, перед державою. І мало задумуючись про наслідки, хоча знали, що наслідки будуть не дуже добрі, але все-таки свою роботу робили. І ось коли вони приїхали і почали працювати, раптово про них всі забули.
Ну, пройшло 25 років, так? Це вже йде питання вже здоров'я. У людей нема здоров'я. Кожного року вмирають і афганці, вмирають і чорнобильці. І коли держава задекларувала певні якісь пенсії для чорнобильців чи для афганців, це ж не так видумали, це не пільги. Мова йде не про пільги. Пільги – це одна сторона. А мова йде про пенсії, яка держава зобов'язалася платити громадянам своєї країни. І тепер вони називають це, що ці пенсії треба відмінити. Не про пільги мова йде, ще раз підкреслюю, а про пенсії. То нехай кожен громадянин нашої держави задумається, а чи не стане так, щоб в час виходу його на пенсію, по інвалідності, не дай Бог, чи по віку, держава скаже, ні, вибач, ми тобі не будемо платити. Через те, що мені потрібно комусь із державних мужів купити новий Мерседес, ну, комусь яхту. Ви знаєте, я життя 20 років розділяю на наступні етапи. Всі, хто прийшов спочатку до влади, а чому ми спочатку жили погано, потім краще, потім ще гірше. Через те, що всі, хто прийшов до влади, спочатку мрія в нього була купити дев'ятку «Жигулі», потім «Мерседес», потім яхту. Тепер престижним стало в олігархів війти в топ-сотню найбагатших людей світу. У вас, до речі, у партії немає таких? Немає таких. І от ви зверніть увагу, як тільки мова заходить про нових людей в сотні найбагатших людей світу, і туди входять українці, ну, хтось з України, з олігархів, так? Як зразу в нас іде інфляція. Сходу, моментально. Ну, іншими словами, я так зрозумів вашу основну думку, що при бажанні ці проблеми можна було вирішити, та, так би мовити, спокійно, без надриву. Я приведу такий простий приклад. Це факти і цифри, взяті офіційні. Значить, всі ми пам'ятаємо, в цьому році відмінили борги енергокомпаніям приватним на 28 мільярдів гривень. В цьому році висвітлено дані, офіційні дані, про інвестування олігархами більше 6 мільярдів доларів в Кіпр. В цьому році оприлюднено дані і СБУ України про 20% відмивання коштів. От ви візьміть, складіть всі ці цифри, це майже, це офіційні, і це буде майже половина бюджету України. Пане Олександре, я б хотів зайти з іншого боку. Я знаю, що ви представник тієї сили, яка не любить такі порівняння. От як, скажімо, взяти білоруський фактор, там теж є чорнобильці і так далі. Як там це питання врегульовано? Там чорнобильці більш соціально захищені, чим наші? Чи там теж є проблеми? Ну, ви знаєте, я вам скажу так, що, в принципі, наш, не то, що я ухожу від цієї відповіді, але наша передача йде про Україну. Ні, мені повинні... просто цікаво. Ну, зараз дуже важко говорити про Білорусію, оскільки ви знаєте, які події там відбулися, і яка зараз у них іде інфляція. Угу. На сьогоднішній день я сказати нічого не можу. На сьогоднішній день там, на моє розуміння, живеться важко, надто важко всім. В тому числі і чорнобильців. В тому числі, ну, ясна справа. І проблеми з продуктами харчування, і з грошима. Ну, зрозуміло, так. Чи це тут важко тут говорити? Тут порівняння тут не різні доречі. Економіки, розумієте? Там... А взагалі, от як вирішити це питання? Ну, ви ж, напевне, своїми колегами і з афганцями, ну, напевне, це питання десь стояло і в центрі уваги, і політичної вашої сили. Його можна вирішити? У можна. Державі є такі можна. Сьогодні можливості? Ви знаєте, я вам зараз трошки скажу ще про такі цифри. От якщо взяти Миколу Яновича Азарова, який розказує про те, що виплати чорнобильцям 800 тисяч гривень, то я хочу нагадати йому і таким, хто це говорить. Ви покажіть хоч одного чорнобильця, який отримував такі компенсації доплати. Я знаю таких, це вони сидять в Верховній Раді і сидять в Кабінеті міністрів. Міністр житлово-комунального господарства, до речі, цим всім зіштовхують різні...
різні слої населення, різні верстви населення зіштовхують. Говорять, що ми згідні платити чорнобильцям ті пенсії, які їм згідно закону платити. Тільки якщо інші пенсіонери скажуть, що ви заберіть від нас і дайте чорнобильцям. Це вже іде відповідальність певна за ці слова. Це зіштовхування людей. Ну, це зіштовхування інтересів. Тут я думаю, що не варто навіть роз'яснити. Працювати. Так. Але я просто хочу сказати, що чорнобильців, інвалідів, ліквідаторів не так багато. От в мене дані, наприклад, от з обласного пенсійного фонду. Інвалідів-ліквідаторів 613 чоловік. Да, це, в принципі, не... це велика сума, так. Велика кількість. Вони, забравши в чорнобильців, вирішать цю проблему в області? Ні. Місто Рівне, значить, згідно закону чорнобильського, 1420 громадян, а чисельність пенсіонерів і сум призначених місячних пенсій на пенсійному обліку перебували 576 громадян. Це потерпілі та учасники ліквідації. І така ж десь плюс-мінус і цифра по афганців. Тобто у нас теж сьогодні невелика це кількість. А мало того, вони ще й вмирають. Ну, я вже це не хотів. Розумієте? Питання. А пенсії відсудили, змогли відсудити собі, так? Всього-навсього. Зараз вона наживу. 176 чоловік. Ну, от у вас десь є така надія, що це питання буде врегульоване? Надія, ви знаєте, надія вмирає останньою. Але я хочу сказати, що якщо ми не будемо боротися за свої права, не тільки ліквідатори, не тільки афганці, а всі громадяни України, якщо ми не будемо боротися за свої права, в нас їх не буде. В нас їх заберуть останні. До речі, от політична сила, яку ви представляєте, вона, я так розумію, стоїть абсолютно чітко на цих позиціях, що вони підтримують і афганців, і чорнобильців у їхньому соціальному захисті. Так, однозначно. Через те, що люди, які зробили для України, які поклали своє здоров'я і своє життя для України, вони, вибачте за такі слова, але вони як мінімум повинні надіятись на якусь пошану. Ви знаєте, тут я не раз так думав, тут є навіть і такий якийсь патріотичний заряд. Чому? Якщо молодь буде дивитися, яке ставлення держави до тих же афганців, чорнобильців, то тут багато виникає питань, чи та сама молодь буде виконувати не дай Бог, якийсь патріотичний обов'язок по відношенню до своєї української держави. Все це може бути. А в житті нічого не можна говорити однозначно. Подивіться, останні події цього року – це Японія, так? І от, ну, прикладів всі... можна багато. Так, і природні, і чисто такі можуть бути приклади. Але весь світ співчуває і восхваляє ліквідаторів. Тих японських ліквідаторів, так? І говорить про те, що вони, їхні діти і правнуки будуть забезпечені на все своє життя. Разом з тим у нас в Україні люди, які зберегли всю Європу, не було б цієї України на сьогоднішній день. Ну, не тільки люди... Європу, будемо говорити трохи і далі, тому що... Можливо, і далі. Ми ж то знаємо, які це були події. Вони не то, що не користуються ніякою пошаною, а вони взагалі як хлопчики для побиття. Пане Олександре, можливо, дійсно, ми повертаємося знову до політичної вашої приналежності «Свобода», саме потрібно таких людей, які би розуміли, які би чітко оцих 20 років проводили оцю патріотичну таку лінію. Це не значить тільки, що там чорнобильців, афганців, але взагалі чітка така була програма, від якої ну ні на крок, ні назад, ні вперед. А от є програма, люди її читають і вони бачать, а не так, як у нас скільки там, 200 партій, і здається, так. Всі програми ці нормальні, але тільки приходять до влади, іде ті партії, іде ті програми. Ви знаєте, в політична програма і соціальна програма захисту українців існує в партії «Свобода». І з цією програмою «Свобода» йде всі 20 років. Вона писалася
по порадам людей. Люди хотіли бачити, наприклад, ну, так, такий захист, такий напрямок хотіли бачити. І все це писалося. Коли взяти цю програму, вона налаштована на захист всіх верств населення, які живуть на Україні. На захист українців в Україні. Ми маємо дуже багато, ви зверніть увагу, ми на сьогоднішній день маємо дуже багато об'єднань, які захищають інтереси інших верств населення. А це єдина партія, єдина організація, яка взяла на себе захист українців в Україні. На сьогоднішній день дуже багато можна говорити про покращення добробуту і нічого про це не робити. Ви знаєте, я вам приведу такий приклад. До мене, як до керівника громадської приймалін, звертається не до мене особисто, а в Свободу через мене. Так. Звертається дуже багато людей нашої Рівненської області з криком про допомогу. От скажіть мені, як можна пройти і не замітити такий факт, як на водоводі, на водогоні, єдиному водогоні, який поставляє воду в Рівне, будується автозаправочна станція. От про це зараз мало знають. А це дійсно факт. Треба бити на сполох. Треба бити на сполох. Навіть за радянські часи на цій стороні водогону не будувалося нічого, ніяке АЗС. А тепер будується. Причому проєктанти, які проєктуються, коли у них питаєш, що ж ви робите? Це ж не можна, це проти всіх норм, проти всіх правил. Вони кажуть, ви знаєте, навіть проти людського якогось глузду, тут не треба бути великим теоретиком. Наші місцеві організації дозвільні не дають дозволу, привозять з Києва. Наше керівництво лобіює це все. Ніхто не дивиться на це. Це єдиний водогін, який каже, все у нас буде добре. Де ж воно буде добре? Люди добрі, це на єдиному водогоні буде стояти ємкості заправочні. В нас сейсмічна зона. Ну, так. Проєктанти, коли з ними говориш, вони кажуть, а що ви хочете? До нас приходять і нам погрожують викинути нас всіх. Чи з роботи, там, я не знаю, звідки там викинуть. Але вони бояться. Тобто, ну, таких аналогічних чи десь співзвучних... Землю забирають людей. Ви знаєте, факт по Острозькому району. Ми займаємося з людьми... А взагалі, як спочатку... реагує влада на ваші запити? Ви ж якось, ну, не самі ж можете зреалізувати ті чи інші питання? Я вам зараз розкажу. Справа в тому, що ми змушуємо владу, от мені приємно про це говорити, що фактично єдина політична сила – це Свобода, яка змушує владу хоч трошки, хоч капельку старатись працювати для людей. Я вам приведу такий приклад. Значить, знову я говорю про Остріг. В людей забрали землю певна комерційна структура, засівала самовільно. І влада казала, все тут добре. Ми писали запити і в прокуратуру. Прокуратура назначала в членів комісії ті, які порушували законодавство. І писала нам, все добре. І ніхто там самовільно не засіває, ніхто там нічого не робить. Но ми писали в інші структури. Ну, так. І з інших структур нам прийшли інші відповіді, що порушені такі закони, що там порушений кримінальний кодекс, що порушені кримінальні справи, що дійсно знайшли підробку документів. Тобто є порушення? Після цього прокуратура нам відповідає, що ви знаєте, дійсно, там. Тобто, пане Олександре, я так зрозумів, якщо підвести вже якийсь певний підсумок нашої розмови, що якщо політична партія, політична сила дотримується якихось принципів. Так. Люди це розуміють, крок за кроком вони не просто вам симпатизують, але ви бачите, що у вас з'являються симпатики не тільки на Заході, але й на Сході, в центрі, так, і навіть в Криму. Я вам скажу, Свобода за цей короткий термін, коли прийшли наші депутати до влади в обласній раді, нас мало депутатів, в обласній 5, так. В міській 5, але їх голос чути. На захист підприємців
стала свобода. На захід земельної реформи, не на захід земельної реформи, а проти продажу землі стала свобода. Ми єдині, хто організував хто ініціював референдум по землі. Ми створили ініціативну групу, яка працювала в травні, провели збори. І так пройшло це в кожній області. Єдині, хто став на захист дійсно земельних питань селян, це теж свобода. Ми на сьогоднішній день підтримуємо, зараз наболіле питання по корцю, це те, що в держави, в людей і в держави було фактично вкрадено в санаторії. Тобто ви берете ті питання, які сьогодні на слуху в людей, і ви стараєтеся їх якось підтримувати. Знаєте, ну, я маю на увазі, що... Так, ми, те, що ми самі беремо, так, і бачимо, що де там йде протизаконня, де ущемляють, де порушуються права людини, порушуються права українця, там ми завжди. Але дуже багато питань надходить і від людей. І це, з однієї сторони, приємно, що вони бачать в нас якусь силу, яка може щось змінити на краще, а з другої сторони, страшно через те, що виходить в нас влади людської і в розумінні законної немає, як будемо, в області, так і в Україні. Будемо думати про майбутній час, у нас скоро вибори і так далі, так що тут питання такі, що все залежить і від того, яку ви будете роботу проводити, і тоді люди побачать вас у дії, і від багатьох моментів, які... Так, ми надіємося прийти в нас. Я вам бажаю теж великих успіхів у цій нелегкій, але благородній справі, а нашим глядачам хочу надати, що це була програма «Зблизька», і ми спілкувалися з Олександром Савчуком, керівником громадської приймальні Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Я бажаю всього найкращого. До побачення.